Завдяки комунальникам сумчан на Парковій 1 лікують холодом. Про морозотерапію та її наслідки для профільних посадовців дивіться у новинах на СТС. Мешканці гуртожитку на хімістечка вже багато років миються в холодній воді. В чому проблема? Дізнайтесь в новинах на СТС. В Сумах встановили 4 звукові світлофори, які допоможуть людям з обмеженим зором безпечно переходити дорогу в місті. Подробиці в новинах СТС.